Ну, улыбайся в камеру. Ты у нас будешь сегодня каскадером? Не-а. Шо не? Будешь? Вы шо, на видео? Да. А, ще чекануте. Чекануте? Да. Зараз у нього ключа розверне. Я буду звезда Ютуба. Да. Давай, Санёк, давай! Цепляйся! Ой, не пхай! Шене, ты уже был, мало бути на санках. Шене, почекай, ты Шене. Все, иди сюда. Блядь. Курва! Все вцепило. Едем. Я тільки собаку бачу. Страшно чи що? Іди сюди, малий, блядь. Він теж хоче покидати. А ну, тримайся за санки. Уже бачу руками, блядь, землю ловить нахуй. Та не бери руками. О, все кидає. Нормально, беру. А ну, мала, співай. Щедруй. Ти так на Коваль поїдеш. Пісила дзвонили, що малого катаємо на фарбі. Зараз ще пісила дзвонити. Дзвонити, що мала кричить на все село. Як ти, Санюк, дожився до такого йобі? Бізнес новий, блядь! Стоп! Чо кричи? І собака там ззаді гризе. Бистріше чи що? Да, бистріше! Бистріше, давай, ти можеш, ну! Ну що? Вже приїхали! Як твої враження? Як тупе? Ти що? Де ти є? Де ти є, каже? Каже, все, на Ковалі я не їду. Що таке? Скажіть, будь ласка, свої враження, розкажіть. Дупі враження! Геть? Ти що? Ти на тих градусах впала? Ну, опять впала? Що, загрузла? Куда? Я сумку не забрав. Блять. Давай, жіночко, розказуйте щось. Що ви хочете розказати вам? Подравилося. Про цю ситуацію, яка склалася з вами. Вам подравилося? Ви чекали? Сніг їла? Чекали. Чуєш? Лена. Ти сніг їла чи не їла? Лена. Їла сніг? Ні, не їла? Давай ще разок. Походу більше повезло, чим Ромі.